Славуті з 26 багатодітних сімей 22 носять статус неблагополучних. Саме в таких родинах звини батьків найчастіше стаються нещастя, адже діти часто залишаються без догляду. Днями в районному центрі, наковтавшись диму, загинула дворічна дитина. На той момент в будинку перебувало шестеро дітей, п'ятеро з яких вдалося врятувати, старші діти самі вийшли з будинку, а дитина 2013 року, на жаль, її врятували, але в реанімаційному відділенні дана дитина померла. Саме через необачність зазвичай у дім приходить нещастя, тож застерегти горе батьків взялися рятувальники та волонтери. Діти з багатодітних сімей відрізняються турботою про менших братиків та сестричок і не завжди беруть приклад зі своїх батьків. Чому в таких сім'ях виростають хороші діти? Тому що вони бачать, в яких недостатках вони сьогодні проживають. Вони не доїдають. Є такі сім'ї, дійсно, що не доїдають. І вони бачать, що потрібно сьогодні, вони навіть шанують свою матір краще, ніж таких сім'ях благополучних. Волонтери та пожежники, завітавши у домівки, попередили про небезпеку від пічного опалення та можливі наслідки від забавок із сірниками. Шестирічний Вова добре знає, чого не можна робити, коли дорослих немає вдома. Окрім нього, в будинку живе ще шестеро братиків та сестричок. Не брати спічки палити вдома. Біля газу не палити, бо може вибухнути дім. Студенти-волонтери охоче погоджуються допомагати рятувальникам проводити роз'яснювальну роботу. Для майбутніх соціальних працівників такі рейди допомагають тісніше пізнати тонкощі професії. Вже не в перший раз проводимо таку інформаційну роз'яснювальну роботу, так, аби запобігати виникненню пожеж і якби, аби попереджувати ці жахливі наслідки. Сьогодні ми були у місті Славуті, так, виїжджали в села, також були в багатодітних сім'ях, так, малозабезпечених батьків. Осіння зимова пора найбільш врожайна на пожежі, адже у хід ідуть обігрівачі та неякісна китайська ілюмінація. Саме в осінньо-зимовий пожежно-небезпечний період, коли люди починають використовувати усі можливі наявні засоби обігріву, це пічне опалення, яке не завжди справне, електрообладнання, несертифіковані засоби обігріву, каміни, зростає в рази кількість пожеж, спричинена цими наслідками. Рятувальники кажуть, з початку року в області сталося близько 900 пожеж, і 50 людей через необережність поплатилися життям.